Друзі, вітаю! Ось і завершився перший сезон серіалу «Реванш», який ми з задоволенням з вами подивилися на каналі 1+1. Серіал дійсно був дуже цікавий, динамічний та справив якнайкращі враження на глядачів. І нам зараз дуже цікаво, чи буде все ж таки другий сезон серіалу «Реванш», та яке буде логічне продовження історії, яку ми вже бачили, яка розгорталася в першому сезоні. Що ж ми можемо спостерігати в другому сезоні? А ми можемо спостерігати нові випробовування для Валентини. Героїня наша може зіштовхнутися з новими ворогами або відкриттями, які стосуються її минулого, або втягнутися в боротьбу за бізнес і сімейне щастя. Також, можливо, ми побачимо новий розвиток відносин саме з Ігором. Ну, можливо, вони з Романом переїдуть знову в Україну, і де буде Ігор, і, можливо, зав'яжуться якісь інші відносини, навіть, можливо, романтичні з Ігором у Валентини. Також, напевно, що з'являться нові персонажі, які будуть додавати динаміки і будуть створювати додаткові сюжетні лінії. Ще що хочу зазначити, що нам не показали Карину у останніх хвилинах, у останній серії серіалу. І дуже цікаво, де вона знаходиться. Ну, цілком можливо, що Каріна, вона опинилася в небезпеці через свої дії та зв'язки, і тому, можливо, вона переховується. І її пошук в другому сезоні «Реваншу», можливо, стане такою дуже важливою частиною сюжету. Також Карина, вона, можливо, вона перейде на бік ворогів. Також, можливо, Каріна буде продовжувати проявляти конфлікти з рідними, або ж продовжувати розкривати якісь темні таємниці минулого головних героїв та другорядних героїв. Також Карина, вона може повернутися, щоб виконати власний план помсти, який перетинається або конфліктує з цілями головної героїні. Ну, дуже цікаво, і я думаю, що багато глядачів з нетерпінням чекає появи другого сезону серіалу «Реванш». Також мені цікаво знати, чи є у вас якісь свої особливі ідеї, або що ви очікуєте саме від продовження серіалу. Пишіть, будь ласка, в коментарях, будемо обговорювати. До зустрічі!